Слава Україні! Сьогодні готуємо налисники з м'ясом. Для млинців потрібно ложка соди і літр кипятку. Трошки солі. І 3 ложки цукру. Якщо не любите дуже солодкі млинці, тоді даєте менше цукру. Перемішуємо все і чекаємо, поки наша водичка остигне. Водичка остигла, тепер додаємо 2 яйця курячі. Перемішуємо. І додаємо борошно приблизно 350 грам. Може бути 400, зараз побачимо. Додаю ще 50 грам і буде на 1 літр води 400 грам борошна. 2 курячих яйця, сіль, цукор і сода. Збиваємо добре, щоб не було комків. Потім пательню змащуємо олією. Ця пательня вже бачила життя. З одного боку смажимо і тепер будемо перевертати з другого. Перше є, погнала далі. Ланці я вже посмажила. У мене вийшло 19 штук. Для начинки нам потрібна куряча грудка, я вже її зварила, одна цибуля і морква. Цибульку нарізали, моркву натерли, підсушковуємо до 5 хвилин буквально. Тепер на м'ясорубці нам потрібно пропустити м'ясо. Цибулю теж пропускаємо через м'ясорубку до м'яса. Додаємо сіль, перець і все перемішуємо. Наша начинка готова. Тепер розрізаємо на 2 частинки. Такий трикутник у нас виходить. Ось такі трикутники вийшли. Всім смачного! Підсмажуємо з двох сторін.